огірочки маленькі вибираємо. Змінює колір огірочки. Начинає жовтіти, хоча б один. Вже закривати можна, не треба їх. Не треба, щоб вони всі там поміняли, потім не будуть. Процес консервації огірків показує господиня з Олешина Віра Вовк. Овочі та фрукти домашні, вирощені на городі подруги Леоніди Карвацької. Цього літа, розповідає Леоніда, через обмеження енергопостачання морозилку залишить порожньою. Минулого року морозили дуже багато, морозили все. І малина була, і смородина, і все. А цього року абсолютно нічого. Зелень заморожували. Цього року все пересушується, все закривається. Віра Вовк каже, так готується до ймовірних зимових блекаутів. Факт того, що завжди можна й дати і в дорогу. Хотілося б на Новий рік хоча б якось огірочка заморозити, що ми робили. Ну зараз ми ризикувати цим не будемо. Частину продукції планують передати й військовим, бо волонтерять, розповідають, з початку російсько-української війни. Ми гуртом готовимо, а гуртом легше ворога подолати. Так ми й робимо. Хлопці там, а ми тут їх підтримуємо, та й так. Роблять також консервований домашній напій з малини, абрикосів та м'яти. Господиня каже, має 30-річний досвід консервування продуктів. Банки стерилізують, як і кришки. Це буде дві баночки в нас з абрикосою і асорті. М'ята віддає свій аромат, лимончик кислоти своєї віддасть трошки, лимончиком буде пахнути. Господині кажуть, під час одного з відключень електрики в них не було понад добу. М'ясо з морозилки вирішили переробити. М'ясо все в тушонки переробляється. У жодному разі не заморожувати м'ясо, як і інші продукти повторно, говорить лікарка-гігієністка державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб Зоя Мамонтова. Після відключення електроенергії радить оглянути продукти у холодильнику. Понюхати їх, ну, бажано їх не пробувати, подивитися, чи не змінили вони колір, форму свою, консистенцію. Оптимальна температура в холодильнику має бути не вища, ніж плюс 4 градуси, а у морозильній камері не вища мінус 4. Каже, як підтримувати потрібний температурний режим. В той період, коли ще є світло, ми можемо наповнити звичайні поліетиленові пляшки водою і заморозити їх. А коли немає світла 4 і більше годин, просто перекладаємо у відсік холодильний на нижню полочку. Потрібно якомога менше відкривати дверцята, щоб тепле повітря не потрапляло. Консервація, каже експертка, менш корисна, ніж заморожені продукти. Проте в умовах відключення електроенергії консервація – більш надійний спосіб тривалого зберігання. Консерви зазвичай зберігають не більше 2 років. Підвальне приміщення, тоді цю консервацію краще зберігати там. Лікарка-гігієністка нагадує про ще один варіант більш корисного тривалого зберігання ягід та городини – сушіння. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.